Небезпечні ігри. У селі Вищі Верещаки, що в Олександрівському районі, згорів приватний будинок. Причиною займання стало необережне поводження з вогнем дітей. Жінка залишила своїх дітей, трирічну дівчинку та малюка, якому менше року, вдома наодинці. Сама ж пішла до бабусі забирати третю дитину. Коли повернулась, побачила, що з будинку валує дим. Жінка кинулася до оселі, але врятувати дітей їй не вдалося. На місце події оперативно прибули пожежники та загасили вогонь.